квітами та прапорами об 11 годині біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися містяни та представники місцевої влади з нагоди відзначення Дня Соборності України та 103-ї річниці проголошення акта злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Серед учасників сьогоднішнього заходу був Микола Продан. Розповідає, що для нього означає День Соборності України. Ми повинні бути вільні, не залежати від імперії. А імперії багато було, щоб ми мали своїх настоящих збройних сил, настоящий народ, щоб ми люди брали де-то там якісь свідчення, де-то примірки, де-то приходили сюди побільше і знали, що таке Україна, що таке що, тому що манкуртів нам не треба. З середини 90-х років на акції, приурочені до Дня Соборності, приходить Любов Павленко. Говорить, єдиною буде наша держава, коли відновить повністю контроль на східному кордоні країни. Я хочу якось, щоб нарешті облаштували кордон, щоб ваші, наші, твої, мої входили та витирали ноги і знімали капелюх в Україні. Ось тоді вона буде називатися Україною, тому що поки що не облаштували кордон. На початку заходу її учасники виконали гімн України та поклали квіти біля пам'ятника Кобзарю. Як і в минулому році, містяни замість ланцюга єднання рушили колоною до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Під час ходи вигукували гасла «Слава Україні! Героям слава!» та «Одна єдина соборна Україна!». Сьогодні перед викликами, які ставить нам імперська Росія, Україні, як завжди, політики різних рангів виясняють відносини з владою. Я думаю, що сьогодні якраз всім би треба було об'єднатися, відкласти оці вияснення відносин, хто кращий, хто гірший, до того часу, поки ми не відіб'ємо агресивні і не зупинимо агресивні плани Москви. Велику роботу проводять в школах, навчальних закладах. І, в принципі, оця ідея соборності, вона все більше і більше вселяється в українців. Тому що ми всі розуміємо, що неєдність українців завжди приводила до втрати її державності. Так було на протязі багатьох століть, так може відбутися зараз. Тому, як ніколи, сьогодні актуальність єдність, соборність української нації. Учасники заходу наприкінці поклали квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. За словами Юрія Діденка, в акції взяли участь понад 100 людей. Нагадаємо, День Соборності України відзначається 22 січня. Цього дня у 1919 році було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Вперше акція зі створення ланцюга єдності «Українська хвиля» відбулася 21 січня 1990 року. Мільйони людей взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківськ і Київ у день 71-річчя злуки УНР та ЗУНР. Довжина ланцюга перевищила 770 кілометрів. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.